Давайте привітаємо Івана Шулика. 28 років тому на цьому місці Іван Шулик разом із побратимами встановив перший жовто-блакитний український прапор у нашому місті. Аби він майорів над центром Дніпра, представникам Народного руху України довелося встановити цілодобову охорону. Але не допомогло. Якраз на цій театральній площі встановили високу щоглу висотою 15 метрів, на якій повісили великий державний прапор. Тут поставили намет і була охорона. Ця охорона тривала десь близько 6 діб, а потім по розпорядженню міського голови, на той момент ним був Валерій Постовойтенко, приїхала вночі о 1-й годині ночі міліція, яка зірвала цей намет, позабрала особисті речі охоронців, охоронців розкидали, а щоглу зрізали болгаркою. Іван Шулик згадує, після побиття побратимів та спаплюження українського стягу зрозумів, що сидіти склавши руки не може. Тому 12 діб голодував, оселившись у прямому сенсі цього слова під міською радою. Це було, розумієте, наскільки нагло організовано і нагло, і проти закону, проти Конституції, що це пережити не можна було. Воно само собою вийшло. Я вибудував саму голодівку таким чином, що вийшло, що вони здалися. Після 12 діб, після того, як це стало вже, мабуть, небезпечно для влади, тому що все більше і більше людей готувалося, вони просто змушені були поступитися. Винних у побитті покарали. На міській раді якийсь час майоріли радянський та український стяги. Аби не забували і цінували, пам'ятали свою історію, громадська організація «Права молодь» 28 років потому скликала небайдужих городян на площу біля театру Шевченка. Співорганізатор акції Олександр Біляєв говорить, розсекречені сторінки історії мають знати люди. Читають архіви одиниці, а подібні акції – прекрасний привід привернути увагу та почути правду з вуст учасників та очевидців тих подій. Збираємо людей і старе покоління, людей, які були присутні у той день, і молодих людей, які вже народились у вільній Україні під синьо-жовтим прапором, аби згадати, як поверталась українська національна свідомість до України, ну і зокрема до нашого міста. Державний стяг учасникам акції встановити не вдалося. На будинку, просто над меморіальною табличкою, яка розповідає про ті події, з'явилася якась незрозуміла конструкція. А саме на цьому місці мав бути фасадний флагшток. Юлія Мельниченко, Дарина Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».